Запрошую до центрального мікрофона Андрія Іллєнка, народного депутата із фракції «Свобода». Пане Іллєнко, ваша політична сила заявила, що відмовляється вести переговори з владою доти, доки будуть усунені причини ескалації конфлікту. І вже почала мобілізацію загонів самооборони. Тобто ви готуєтесь таки до громадянської війни? Добрий вечір, шановна студія, шановні телеглядачі. Власне, «Свобода» нічого нового не сказала. Ми дійсно готові до переговорів із Януковичем разом з іншими опозиціонерами тільки в тому випадку, якщо будуть виконані базові наші вимоги, без яких ці переговори просто будуть профанацією. Зокрема, це негайне скасування цих антиконституційно прийнятих диктаторських законів. І в цьому плані вся опозиція єдина, і те, що сьогодні відбувалося, це, власне, були і попередні консультації за участі, якби, не перших осіб щодо можливості в майбутньому таких переговорів. На сьогоднішній день, звичайно, ніякої віри режиму Януковича немає. І, звичайно, в умовах, коли в Верховній Раді більшість партій регіонів і комуністів провели антиконституційний заколот, який потім був підтриманий керівництвом парламенту, а також президентом України, ніяких сподівань на те, що в Україні існує якась правова система, і ніяких сподівань на те, що, власне, громадяни можуть захистити себе якимось іншим шляхом, крім як шляхом самооборони, у нас і в реалізації безпосередньо своїх конституційних справ і, власне, того, що джерелом влади є народ, у нас немає. Тому, звичайно, ми будемо всіма можливими зусиллями захищати конституційний лад, незалежність України і можливість жити в нормальній країні. Що стосується загалом тої ситуації, яка відбувалася вчора і продовжує відбуватися сьогодні, а саме ситуації на вулиці Грушевського, то я можу сказати, що, звичайно, це не був сценарій опозиції. Звичайно, ми цього не планували, звичайно, ніхто туди з опозиціонерів не закликав іти, але ми бачимо, що головним провокатором, головним детонатором цієї ситуації є ніхто інший, як президент Янукович і його режим. Тому що людей довели саме до такого стану, люди вже не готові терпіти, людей абсолютно уривається терпець, тому що їх не чують, їх б'ють, місяцями над ними знущаються, всім набридла суперкорумпована держава, всім набридла брехня, всім набридло те, що ніякого можливості легальним шляхом вирішити нічого неможливо. І, власне, саме тому в людей є такий настрій, і треба розуміти, що в цьому винна саме нинішня влада. Тому що якщо ви не чуєте власних громадян, якщо ви не хочете йти ні на які компроміси, а тільки на профанацію і на псевдопереговори, ви будете таке отримувати. І це не є воля опозиції, це є воля народу, якого ви довели до такого стану. Це перша позиція. І який чомусь не хоче чекати виборів, на яких демократичним шляхом можна вирішити цю проблему. Якщо в нинішньому парламенті більшість за 3 секунди рахує 235 голосів і вважає, що після цього плювка народ повинен утертися і сидіти в диктатурі Північної Кореї, то вони сильно помиляються. Україна – це не Північна Корея, не Білорусь і навіть не Росія. У нас терпіти ніхто не буде. Українці – це козаки. І, відповідно, якщо у нас намагаються забрати нашу свободу і вважають, що ми бидло, то вони сильно помиляються. Що стосовно цієї ситуації, то ще раз кажу, ми маємо прекрасно розуміти, головне – це сьогодні зберегти Майдан. Головне – це зберегти акції протесту, щоб вони не перетворилися в ситуацію, яка вигідна Януковичу. Януковичу вигідна ситуація переходу виключно в силове протистояння, тому що це його поле, де він реально може перемогти. Ми повинні усвідомлювати небезпеку цього, але ми також повинні розуміти, що влада довела народ до відчаю. І саме тому така реакція. І ті люди, які там зараз стоять, це не провокатори. Це люди, яких просто дістало, і у них уривається терпець. Ірина Гаврилова. Господин Іллєнко, у мене к вам такой вопрос в связи с отрядами самообороны, которые «Свобода» формирует. 18 января во Львове пикетировать управление МВД вышел такой себе отряд самообороны, состоящий из школьников 12-13 лет. Они были в масках, они были с арматурой, а за их спиной стояли депутаты Львовского облсовета от партии «Свобода». Вот я хотела, я знаю, вы человек молодой, у вас, наверное, нет детей такого возраста, но, может быть, в этом отряде были там дети ваших друзей, ваших коллег-депутатов, других, представителей «Свободы». Или, может быть, они пикетировали там милицию там в Ивано-Франковске, в Тернополе, в Киеве, в конце концов. Ну, якась суцільна маячня, я просто не знаю, про що говорити. Ні, це не маячня, це офіційна інформація. Покажіть. Офіційна істочник. Вона пішла по львовському телеканалу ЗИК. А, по телеканалу ЗИК. А покажіть, де, які 12-річні діти, в яких масках. Ви наведіть факти, потім будемо говорити. Я вам навожу факти. Наведіть, ну, з ваших слів. І я перший раз про це чую. Тому що я уявити собі не можу, як 12-річна дитина може тримати арматуру. Ну ми ж вже чули, що виявляє, тут ж дуже вільне трактування. Коли побили студентів, виявляється, це... Ходять пікетувати міліцію? Вот я що хочу спросити. Ходять пікетувати міліцію діти моїх друзів. І що? 12-13 лет. Нічого, я просто хочу спитати. Яких 12-13? Мало ли, може, моєму другу... Слухайте, ви просто говорите, задаєте питання, в якому нема сенсу. Чи ходять діти моїх друзів пікетувати міліцію? І що? І що? Я перепрошую, пане Іллєнко, перепрошую. Тут було суттєва деталь. Може, ці діти повнолітні вже. Ви формулюєте питання правильно. Суттєва деталь, пані Гаврилова. Суттєва деталь у запитанні Ірини Гаврилової. Діти 12-13 років. Не діти, які можуть бути... Я перший раз про це чую, і я прошу навести факти, що хтось 12-річні діти в масках тримають арматури. То пан Колесніченко вперше чує. Дякую. Дякую. Антон Фінько. Антон Фінько. Насамперед, напевне, Олексій Васильович зі мною погодився, що це не зауваження так, що не варто нам надто ідеалізувати козаччину, тому що козаки часто густо були жорстокими, від їх рук загинуло чимало католиків, як римського, так і східного обряду, і представників ще однієї конфесії. Але я трохи по-іншому хочу звернутися до вас, як до сина одного з наших найвизначніших митців. Ми знаємо, що сьогодні сутички відбуваються в історичному центрі міста, яке уособлює сакральним центром Русі України, в історичному центрі. І існує небезпека, якщо будуть зруйновані історичні пам'ятки. Питання і до вас, і до МВС. Учора пролунала заява з боку керівництва Національного художнього музею України. У такому ж стані Національна парламентська бібліотека. Ми розуміємо, що сутички, коли використовуються швидкозаймісті речовини, неможливі біля Акрополю, чи вони неможливі біля Лувру. Тобто греки як патріоти своєї країни, чи французи, як справжні французькі патріоти, ніколи б такого не зробили. Чи ладні ви, чи готові ви сьогодні піти на переговори з МВС, і щоб створити умови, щоб жодний об'єкт не постраждав, тому що була спеціальна заява керівництва Національного художнього музею України, в якому звертаються вони і до вас, і до представників міліції. Це перше питання. Друге питання. Ваші опоненти зловтішно цитують такі слова шановного колишнього міністра внутрішніх справ за часів Юлії Тимошенко та Віктора Ющенка, пана Луценка, що у всьому світі до великих скупчень агресивно налаштованих демонстрантів застосовують сльозогінний газ, і тільки після цього, розсіявши агресивні напади, їх заарештовують відповідно до чинного законодавства. Я не маю нічого проти пана Луценка особисто. Повторюю, що і поважаю особисто і дуже його батька. Але скажіть, будь ласка, чи це нормально, коли речниками опозиції виступають колишні міністри, губернатори, депутати часів Віктора Ющенка? Чи не варто вам з цього погляду зайнятися внутрішньою фільтрацією в опозиції? Чи це не посилює недовіру з пересічних людей до опозиційних сил, коли колишні, коли представники збанкрутілого режиму висловлюють цю думку? Перше питання щодо Луценка і інших діячів часів помаранчевих часів. Шановні друзі, я в даному випадку можу персонально-кадрово відповідати тільки за свободівців. Інші представники опозиції є нашими союзниками, але вибачте, якщо зараз ми будемо виявляти, хто там з ким, коли був, у кого які гріхи і так далі, то ми не зрушимо ніколи і не змінимо режим Януковича. І постійні намагання столкнути лобами різних людей в опозиції, вони тільки на це і направлені. Чого ви просите мене зараз публічно коментувати якісь заяви Луценка п'ятирічної давнини? Це актуально зараз, це важливо зараз, це перше питання. Друге, і мене абсолютно в даному випадку, чому я маю давати йому якісь публічні оцінки. Людина зараз є так само учасником опозиційного руху, і він займає в ній свою позицію. Чому я повинен це якось взагалі ставлення до цього якесь висловлювати? Друге питання. Чиновників режиму Ющенка. У нас, я ж кажу ще раз, в кадровому питанні я буду відповідати тільки за партію, яку я представляю. Це перше питання. Друге питання. Стосовно музеїв і так далі. ви правильно сказали от, щодо серця України Русі, два моменти. Знаєте, у мене особисто асоціації з тими княжими часами з'явилися тоді, коли в ніч на 30 листопада Беркут доганяв і бив студентів аж на Михайлівській площі, яка знаходиться пів кілометра від Майдану. І люди тікали і знаходили прихисток в Михайлівському монастирі і били дзвони. І оце от, власне, коли нападали на Київ монголо-татари, так само люди ховалися в церквах. І це сьогодні робить нинішня влада. І в мене саме такі асоціації виникали. А другий момент, щодо того, що зараз відбувається. Ще раз кажу, опозиція нікого туди не закликала йти. Це не є наш сценарій і це не був наш план створювати цю ситуацію на Грушевського чи будь-де. Але доведені до відчаю люди, ви фактично стихійно це роблять. І в цій ситуації апелювати, що це відбувається на тому перехресті чи не на тому перехресті, якщо влада не зупиниться, це буде відбуватися по всій країні. Якщо вони не схаменуться і не зупиняться. Я дякую Андрію Іллєнку, народному депутату із фракції «Свобода». Шановний пане Голуб, ви назвали людей неадекватними, що чому це раптом вони пішли в порожню Верховну Раду когось там пікетувати. А в мене таке питання. А як тоді назвати тих, хто виставив кордони, 3 кордони спецназу, охороняти цю порожню Верховну Раду? І таким чином провокувати людей, таким чином незаконно перекривати рух в центрі міста. Можливо, це був саме протест проти цього безглуздого обмеження конституційних прав? У нас що, надзвичайний стан в країні введений? На якій підставі спецназ перегороджує вулиці і нікого не пропускає? І друге питання. Ви сказали про тих хлопців 18-річних, яких забрали по срочній службі, і вони служать у внутрішніх військах, і в них там летять каміння. І що це дуже погано. Так, це погано. Але скажіть мені, які скоти цих 18-річних хлопців, яких ніхто не питав, чи хочуть вони це робити, ставить і кидає проти власного народу? От скажіть, будь ласка, хто ці скоти? І чи питали цих скоти у їх матерів? Я просто вам скажу, що матері цих хлопців, у них питали, коли цих хлопців забирали, що вони будуть не охороняти свою державу і свій народ, а будуть кидатися на цей народ. У їхніх матерів це питали згоду на це?